Насправді комісія з надзвичайних ситуацій про обмеження пересування в громадському транспорті прийняла рішення в суботу. В суботу в терміновому порядку повідомили всі підприємства, які мають відношення до життєзабезпечення, про те, що вони повинні взяти ці перепустки, квитки доступу до громадського транспорту. І Кабмін повідомили, всі правоохоронні органи. Тобто була субота, неділя і вже понеділок у підприємств для того, щоб взяти ці квитки, ці талони на перепустки, для того, щоб люди могли їздити транспортом. І крім того, я знаю, що за посвідченнями, якщо це медик, то за посвідченнями навіть без талону людей беруть і везуть у громадському транспорті. Питання в іншому, наскільки підприємства віднеслися належним чином до своїх працівників і взяли чи не взяли ці талони, і передали чи не передали талони працівникам. Але насправді з вихідних почали готуватися для того, щоб у людей було якнайменше складнощів при добиранні на роботу.